Хмельницький міський будинок культури знову відродив свої традиційні зустрічі у літературно-музичній вітальні. Цього разу захід був присвячений трійці – зеленим святам, яких кличуть у народі. Культпрацівники міста прагнули подарувати позитивні емоції у такі тяжкі для країни часи. Та все ж на початку вшанували загиблих захисників рідної держави. Поділилися із присутніми тематичними надбаннями учасників колективів міського будинку культури, які прагнуть підтримати патріотичними меседжами кожного українця та воїнів. Зелені свята й кличальну неділю, як їх споконвіку відзначали в Україні, теж пригадали разом із учасниками заходу. Вся національна обрядовість у нашого народу завжди пов'язана із піснею. Тож і цього дня співали у залі і зі сцени. Далі працівники міського будинку культури планують, що зустрічі у літературно-музичній вітальні будуть регулярними. Вже прописують наступні тематичні заходи і, звичайно, раду чекають на всіх смілян та гостей міста.